У Тячівській ОТГ підвели підсумки місцевих виборів, які відбулися 25 жовтня. У понеділок 2 листопада комісія розпочала засідання, на якому встановили результати волевиявлення за депутатів Закарпатської обласної, Тячівської районної, Тячівської міської рад, а також Тячівського міського голови. В комісії зазначають, загалом вибори минули спокійно та без ексцесів, однак без скарг не обійшлося. Одна із політичних партій написала 3 скарги, мається на увазі по 3 дільницях. Це 534-та округла і 474-та дільниця. Свої скарги нічим не підтвердило, тобто не надало ні актів зафіксованих порушень, нічого не надали. От. Ми їм відмовили, вони подали в суд. Перший суд вони проіграли. Наразі вони кажуть, що сьогодні будуть подавати апеляцію. У перший день засідання в ТВК підписали протокол про підсумки виборів до Закарпатської обласної ради та відправили його до обласної виборчої комісії. Згідно з документом, голоси тячівців за виборчі списки обласних організацій політичних партій розподілились таким чином. Європейська солідарність – 271, Батьківщина – 1245, Наш край – 40, КМКС партії УОС – 435, політична партія команди Андрія Ворога – 221, Закарпатська обласна організація політичної партії «За майбутнє» – 265, політична партія «Слуга народу» – 628, політична партія «Сила і честь» – 69, політична партія «Рідне Закарпаття» – 400 і Закарпатська регіональна організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя» 681. Протоколи підписали всі члени комісії, відтак їх відправили до обласного Терчвиборчкому. Наступного дня підвели підсумки виборів до Тячівської районної ради. Згідно з протоколом про підсумки голосування, виборці Тячівської ОТГ найбільше голосів дали місцевим організаціям політичних партій ВО «Батьківщина», «Слуга народу» та «Рідне Закарпаття». Недійсних бюлетенів виявилося майже 14%. Зрештою, перейшли до підведення результатів виборів до Тячівської міської ради та міського голови. Як повідомили в комісії, тячівці обрали 26 депутатів міської ради від місцевих організацій 6 політичних партій – «Батьківщина», «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «Партія угорців КМКС», «Опозиційний блок», «За життя» та «За майбутнє». На виборах найбільше голосів отримав чинний міський голова Тячева Іван Ковач, за якого проголосували понад 4 тисячі мешканців ОТГ. Що ж, вибори завершилися, тячівці та мешканці району, які взяли участь у голосуванні, кажуть, сподіваються на краще. Щоправда, більше переймаються ситуацією не так у громаді, яка успішно розвивається, як у державі загалом, тарифами на газ, ситуацією медицини та судовій системі. Думаю, що у нас змінювати нічого не треба. Змінювати треба цілком по Україні. По-перше, ставлення людей до влади. І хоча б, щоб влада трошки рахувалася з людьми. То, що зараз робиться в Україні, це страшне. Що у нас робиться тепер із судовою гілкою влади? Як казав філософ, якщо не знаєш, як поступати, треба поступати по закону. Це у нас зараз буде матханання знову творитися, якщо розжинуть Конституційний суд. Де правду тоді шукати? Чи голосували ви на виборах цього голосували. Року? Ціла країна очікує щось кращого. Мене так само. Мені цей мер, який був, подобався дотепер, я за нього голосувала. Я бажаю йому, щоб він далі трудився на благо наших дітей, внуків. Я чекаю від результатів самого лучшого, бо було жити краще. Тячою живеться непогано, але хотіло б краще. Щоб газ не дорожчав, ціни не піднімали на продукт. Чи виправдає мандат довіри виборців нова місцева влада, покаже час.